Ну і про наші втрати, які кожного дня так чи інакше залишаються і збільшуються. На фронті, зокрема, поранення отримав активіст і колишній керівник київського осередку Азову та зірка фільму «Носоріг» Сергій Філімонов. Ось про це він сам написав у Твіттері і зазначив, що їх накрило градом, і він дістав осколкові поранення. Евакуювало його нібито у Дніпро. Стан захисника, на щастя, за його словами, теж неважкий.